І всім привіт, друзі! З вами знову Атом, і ви на каналі Artplay 2012. Ну, сьогодні знову невеличке оновлення 1.1. Ну, да, 1.1. Ну, і в цьому оновленні, ну, да, тільки 2 дня, чи то день, ну, вроді би 2 дня назад, тільки вийшла гра, і вже тут йде оновлення. Ну, і дивіться. Що було додано? Поміняний фон, через те, що вже скоро літо. Він, ну, в інформації версія помінялася тільки, але вже там ще буде якась інформація. Додалася кнопка режими. Ну і тут, можливо, колись будуть режими. Ну і останнє, що помінялося, це магазин. Тут додалося 2 скіна за 100 кліків, просто так, такі для мобіків. І скін, ну, наприклад, Buy Artplay 2012. Це я по прикосу створив такий, такий скін, щоб, ну, трохи мені здається, щоб понаклікувати. Він 1000 монет, ну, слухайте, тут невеличкий баг, що тут пише 1000 монет, а тут 1000 кліків. Ну, можливо, я потім вже пофікшу це в наступних оновленнях. Ну, а сам був я, там ви були на каналі Artplay 2012, всім удачі і всім пока-пока. Невеличкий спойлер, скоро буде літнє оновлення.